25-річний Сергій Самойленко з 15 років вживав наркотики. Чоловік говорить, причиною стала алкозалежність батька і часті сварки в родині. До наркологічного центру «Друге дихання» чоловіка привела його мама. Від зими 2018 року наркотики не вживає. Ну, зовсім глаза розкриваються на... Ну, починаєш помічати зовсім другий світ. По-другому мислити, по-другому бачити людей, навколишню середу і тому подобне. Починаєш помічати закати, розсвіти. Чоловік говорить, сам за посиланнями інтернет-адрес, що розміщені на фасадах будинків, асфальті не заходив. Вважає, їх написів в місті не має бути. Реклами наркотиків на кожному кроці. Можна їх побачити, чи багато таких от рекламних надписів є. Ми їх закрашуємо і може хтось і не побачить, знаєте, може хтось проходить мимо. Ну, це треба просто, ну, самі ми не зможемо нічого зробити, але можемо, ну, спробувати. Руслан Манецький приїхав до наркологічного центру «Друге дихання» зі Львову. Вперше спробував наркотики в 13 років. Чоловік розповідає, він сирота, виховувався в інтернаті. Тричі був в ремісії, припиняв приймати наркотики на 2-3 роки. Зараз не вживає вже 3 місяці. Сенс те, що іменно, ну, ми не байдужі. І так, як ми самі іменно залежні люди, і ми йдемо, ми бачимо цю іменно, да, тобто, проблему ізнутрі. І ми йдемо, і ми протестуємо проти цього. Тому що у нас є іменно, ну, тобто, ну, розуміння, що це таке. І коли нас бачать іменно, такі ж іменно хлопці, да, тобто, що іменно вживають, вони починають задавати нам іменно різні питання, на які ми можемо відповісти і сказати іменно, що хлопці, ми самі іменно там були, тим займалися. В акції взяли участь 8 представників громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання», 5 представників від управляючої компанії «Місто для людей», 4 працівники Корабельного районного відділу філії Держустанови «Центр пробації» та 3 людини, що знаходяться на обліку в Центрі пробації. Владислав Герасименко – інспектор відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області розповів, що двоє поліцейських також долучились до акції. Представник громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання» Віктор Петренко говорить, мета акції – ліквідація написів інтернет-адрес, пов'язаних із продажем наркотиків. Як показує практика, часто написи наносять на фасадах багатоповерхових будинків, де живе велика кількість людей. Ну і ми стикаємося з цим дуже часто. На 5-9 поверхівках дуже багато написів, щоб наша молодь, діти наші менше бачили цих інтернет-адрес. Тому що зараз вільний доступ, у всіх є доступ до інтернету. У всіх є гаджети і нескладно знайти, набрати, подивитися, що це, для чого це і навіщо це приймають і вживають. Учасники акції діляться на 2 групи та вирушають. На стінах будинків, лавочках та асфальті учасники пишуть слова «кохай» та «мрій». На вулиці Океанівській на 2-му поверсі багатоповерхового будинку чоловіки знайшли напис інтернет-адреси. Зафарбували. Пенсіонерка Марія Лавська мешкає в будинку номер 18 на вулиці Океанівській. Подібні акції підтримує, так як і сама неодноразово зафарбовувала надписи інтернет-адрес на стіні свого будинку. Брала цеглинку і затирала, забілювала. Бачите, там побілені трішки. Робили самі. А якщо це ви зробите, то можеш трошки красивіше, ніж я. Хай ходять, хай малюють нам те, що треба малювати, а не те, що не треба. Ну, якщо це допоможе, якщо це буде на добро, то дай Боже. Протягом 2 годин знайшли та зафарбували 10 надписів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини UA, Миколаїв.